є наступні кандидати. Борнос Алла Валеріївна, Квятковський Михайло Семенович і Сівчук Андрій Євгенович. Я неодноразово висвітлювався безпосередньо як в засобах масової інформації, так і окремими громадянами з приводу того, що я застосовував запобіжні заходи. Але всі висловлюють, що безпосередньо я виносив вирок, засуджував. Таке в мене просте питання. Чи ви, як голова суду, у відповідності до положень Цивільного кодексу України, використали право суду надання відповіді? Мною давалися інтерв'ю з приводу вашої роботи, зокрема розгляду вами справ, пов'язаних із громадськими активістами, де я безпосередньо зазначав, що ті питання, які визначені у закону, ви прямо не підпадаєте під цей закон. Ви знаєте, що були в нас наради, де я вам чітко говорив, що особисто я не згоден з тими запобіжними заходами, які ви обрали, якщо вже на то пішло. Ми говорили про те, що особисто зобов'язання було б цілком достатньо і, значить, належно. І цього хватило б для заходів забезпечення належним чином контролювати поведінку цих осіб. Ви, в принципі, тоді на нарадах нас не послухали, і всі наступні клопотання розглядали, обирали домашній арешт. Я тільки розглянув, але моє рішення не набрало законні сили, оскільки воно скаржується. Але застосував то не я, а запобіжний захід дійсності застосував апеляційний суд. Уже вчора на Волинських новинах, на сайті Волинських новин, висвітлено, що інформаційна розвідка повідомляє, що єдина кандидатура і переможе Алла Борнос. То мене запитання, яким же чином засобами інформації стало відомо і так впевнено на цьому наголошує? Справа в тому, що в цьому ресурсі зазначено про те, що є ймовірний кандидат, оскільки я цього не проховувала, я зазначала про те, що я бажаю балотуватися. А тому там зазначено, що ймовірним кандидатом там переможцем, я перепрошую. Переможцем на голові. Ну, особисто я цього не писала. Кількість голосів за отримана кожним кандидатом. Борнос Алла Валеріївна – 6, Квятковський Михайло Семенович – 10, Сівчук Андрій Євгенович – 5. Кількість голосів, що не підтримало жодного кандидата – 1. Результати голосування жодним суддею не отримано необхідні для обрання кількості голосів. Пропонується ухвалити наступне рішення – провести другий тур голосування. В нас найбільшу кількість голосів отримав 10 – Квятковський Михайло Семенович і 6 – Борнос Алла Валеріївна. Тому їхні прізвища, імена і по батькові підлягають включенню в бюлетені. Кількість голосів за отримана кожним кандидатом. Борнос Алла Валеріївна – 7, Квятковський Михайло Семенович – 12. Кількість голосів, що не підтримало жодного кандидата – 3. Результат голосування. Більшістю кількості суддів, які працюють в судді, обрано Квятковський Михайло Семенович.